Золоту медаль отримала сьогодні випускниця Ангеліна Асоян. Каже, мріяла про неї з першого класу. Якщо поставити собі мету, то завжди все вийде. Головне – бажання та наполегливість. Спочатку, звісно, допомагала мама і тато. Вони в мене теж колись отримали медалі, і тому я дуже хотіла бути схожою на них. Я дуже щаслива, насправді дуже хотілося плакати, тому що це така радість, коли ти досягла своєї мети. Дуже цьому рада. Поставила собі за мету отримати золоту медаль випускниця Вікторія Ліщук. Проте забракло балів. Вона срібна медалістка. Були важкі моменти. Я сиділа, вчила ночами матеріал, який потрібно було на завтра здати. Але все ж таки навчання – це весело. Плани – поступити в вуз і досягнути високого успіху. Цього року золоті та срібні медалі отримали 148 випускників хмельницьких шкіл. Про це розповідає виконуюча обов'язки директора Хмельницького міського департаменту освіти і науки Людмила Корнієцька. З них 90 золоті медалі і 58 – це срібні медалі. Пільги, це відкриває їм більше можливостей для вступу в вищі навчальні заклади. Тобто діти, які набрали ще й по ЗНО найвищі бали, ми знаємо, що у нас є в місті двоє дітей, які набрали 200 балів, це дасть їм змогу поступити в той вуз, який вони оберуть для себе в майбутньому, без особливих якихось проблем. Найбільшу кількість медалей отримала ліцей номер 17, гімназія номер 1 та 2, 25-та школа і технологічний багатопрофільний ліцей імені Артема Мазура, каже Людмила Корнієцька. Ми їх отримуємо з держави, і вартість нам не озвучують. Ми їх не оплачуємо. По суті, це, вона називається золотом, сказати, що вона дійсно, тому що вона важка, що вона золота, це буде неправдою. Але будемо сподіватися, що хоч трішечки золота там є. За попередніми даними Департаменту освіти і науки Хмельницької облдержадміністрації, по області 267 золотих та 208 срібних медалістів. Леся Боровець, Юрій Чорний.